ранок. Це мені не спиться. Рішила зняти відео. Маю на камеру, а не на телефон. Буду пробувати, як пішу вона. І, бачите, мусор виношу. Трохи пройдусь по райончику. Покажу, що у нас тут проїсходить. Як обично люди ходять. Зараз будуть розказувати мені, що я знімаю чи не знімаю. Ну, важно. Починаю просто спілкуватися. Як починаючий блогер на моєму каналі вже більше 2000 підписників. Знову щось посмотрів маловато. Хотілося, щоб вів було трошечки більше. Ну, зараз пройдемося по району. Це в мене буде таке коротеньке відео. Я зразу його, можна сказати, не буду навіть монтувати в студії. Просто візьму і виложу так. Ну от, як записалася, так і записалася. Бо з утра сіла, рано проснулася, подивилася блогерів. Там треба прев'юшки робити, всяке таке. Дуже багато заморочки. Ну, саме головне, якщо у вас є бажання знімати, просто беріть, знімайте і викладуйте. У мене канал влоговий, в основному про моє життя. Це отак. О, зараз показую, бачите? Все, що можна побачити, що у нас робиться. Це, мабуть, хтось робить ремонт, просто повикладували. Знаєте, саме краще знімати відео, це, мабуть, рано утром. Коли, виходить, сьогодні вихідний день, і всі люди відпочивають. Ти просто вийшла на прогулочку, і знімаєш, показуєш, яка у нас класна природа. Птички літають. Знаєте, зараз ранок, 7 ранку. Ну, жаркувато. Жарко, дуже жарко. Я в це відео навіть не буду вставляти ні музику, нічого. Пишіть, задавайте питання. Саме головне, якщо ви хочете займатися Ютубом, то беріть в руки камеру і знімайте. Ну, звісно, повинна бути якась тематика каналу. Ну, є влогові канали, де ти показуєш своє життя. Що ти там з утра проснувся, попив кави. Ну, я не знаю. Цікаво, це кому-небудь буде чи ні, як ти включаєш чайник, як він закипає. Ти робиш собі каву, ну я п'ю з вершками, додаю ще собі вершки. Також готовлю сніданок. Всіх відправляю, кого на роботу, ну зараз канікули, хто вдома, якщо в школу не ходимо. То так, о, давно я тут не була. Це у нас дитяча площадка, така зроблена, цікаво. Ну, коли в мене дитина була мала, вона була новенька, покрашена і було частенько убрано. Ну, а зараз от так у нас все проїсходить. Вчора їхала на самокаті, випустила відео. Ну, виходить, воно там щось тріщить, трахкотить. От такі діло. От. Ну, розламали, розбили, коротше. Треба приводити це до ладу. Влада наша повинна це робити. Так, камера. Це я. Я не знаю. Чи серйозно треба собі себе вести, чи вибачити, як ідіоти. Ну, коротше, це так.
Ну, я не знаю, от на камеру відео воно якість більша. Ну, мені більше подобається. Ну тут якось виходить трохи голос їй скажає. Що мені там кажуть? Не ний, не ний на каналі. Ну як я можу не нить? Ну, якщо у людини голос такий, то вона ж не ниє. Вона просто говорить. Бульварчик з бульвар. Так, он Аврора. У нас тут раньше были и така горка надувна стояла, и лабиринты были. Ну, речі, коли було літо, було набагато веселіше. Це 2 роки тому назад. Зараз у нас поки так. Ну. Подивіться, бачите, як у нас красиво зелено, липи, а липи цвітуть. Ще якби, знаєте, Бог наділив слухом і голосом, це було взагалі супер. Ну, а так, що маємо, те маємо. Таке діло. У мене ранкова прогулянка. Сьогодні треба трохи доробити роботи. Вчора почали. Там трохи показувала. Сьогодні постараємося все закінчити. Ну, я думаю, ми за день не вспіємо. На вулиці пасмурно. Пише, що буде дощ, а потім пише, що нема дождя. Бачите, липи починають тісти. Ну, а так можемо просто пройтись. Подивіться, яка красива у нас природа. Знаєш, коли живеш в цьому місті, то кажеться, що тут немає нічого цікавого. Ну, а люди, які дивляться з других країн, то це може бути цікаво. Інтересно, як в других країнах, як у них там. Я думаю, природа везде одинакова, природа є природа. Також по магазинам ходила, там ціни знімала, показувала. О, бачите, ось квіточка така цікава. Інтересно, як вона називається. Це в мене буде рання утрішня прогулка. Зараз вже йду в сторону дома. Школа. Площадка. Цуциком гуляють. В школі. А вчора бачила одну дівчинку чи жінку. Ну, виходить, вона з кульочком ходить. Ну, собака зробила свої діла. Дівчинка взяла, убрала. За собою все. Ну, за собакою, я вибачаю, за собакою. І все. Ну, а вон собака ходить в школі. Потім там дітки бігають. О, тут давно я не була. Це у нас. Я раніше тут бігала, типу, спортом займалася. Так. Ну, можемо, в принципі, один круг пройти. Там люди бігають, я не знаю, як вони будуть реагувати. Це все, що я знімаю. Ну,
Я думаю, им все равно. О, у нас в школе волоться, трохи стіна. А ну, тут нікому нічого не нужно. Вроді в місті живемо, а таке, як в селі. От круг такий невеличкий. Там людей багатенько. Я, в принципі, не стісняюсь знімати, але як вони на це отреагують. Просто мені не хотілося відео зупиняти. Ладно, підемо далі. Красоти потрібно. Знаєте, у нас вроді би як час зупинився. Коли почалась війна. Що тут? Тренажери? Ну, ці тренажери так як були, так як це. А, от ще велосипед. Він класний був, але його, блін, доламала. Я не знаю. Це така конструкція доволі крепка. Я не знаю, як його можна зламати. То, мабуть, може украли, то на метал здали. У нас ще є трохи далі одна площадочка. Ну, це я, може, завтра раненько проснусь. Не, трошки раніше, на годинку. Вийду, покажу. Там, де я в прошлому году питалась займатися спортом. Птички літають. Йо, іду додому, це обійшла так невеличкий кружечок. З утра пройшлась. Полезне діло зробила, мусор викинула. Трохи пройшлась. Ну, я й вечором прохожусь, прогулююсь, ну, вчора ні, бо вчора тільки освободилися, десь о 9-й. Так що, кому було цікаво відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.